16 листопада, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Окупанти визнали Олександра Сізікова осудним. Фігурант справи про так званий тероризм, інвалід першої групи по зору, пройшов примусову судово-психіатричну експертизу в психіатричній лікарні Севастополя і наразі перебуває вдома під арештом. Про це повідомила адвокат Софія Шабанова. За її словами, із так званим заключенням медиків їх не ознайомили. Сам Сізіков почувається задовільно, але зазначає труднощі з отриманням пенсії по інвалідності. Його рахунки досі заблоковані. Нагадаємо, окупанти закидають Олександру Сізікову організацію діяльності терористичної організації і участь в ній. А у жовтні цього року окупаційний суд Сімферополя за проханням ФСБ відправив фігуранта справи про так званий тероризм етнічного російського мусульманина інваліда першої групи Сізікова на примусову стаціонарну психіатричну експертизу. Наразі політв'язень очікує ув'язнення. Вже давно вийшов із СІЗО, а окупаційний суд лише зараз розглядає апеляцію щодо його умов утримання. Сімферопольський окупаційний суд розглянув прохання затриманого по справі Віджія Кашка Казіма Аметова та доручив представити докази з його сторони та зі сторони окупаційного СІЗО. 24 січня минулого року, після піврічного утримання під вартою, окупаційний суд змінив запобіжний захід 3 кримським татарам, в тому числі Казіму Аметову, на домашній арешт. Як відомо, 17 квітня окупанти заочно засудили на 3 та 3,5 роки ув'язнення 4 кримських татар. Сейчас стороны, истец и ответчик, представляют документы, которые обосновывают их позиции. В частности, мы сегодня представили документ, это жалоба в Европейский суд по правам человека, поданная в 2019 году в интересах Аметова Казима, где описывается условия содержания в следственном изоляторе. Следственный изолятор должен представить журналы, в которых описывается, какие камеры, какого размера, какое питание. Казім Аметов, Бекір Дігірмінджі, Асан Чапух та Руслан Трубач були затримані 23 листопада 2017 року. Чоловіків звинуватили у буцімто вимаганні грошей від громадянина Туреччини, який заборгував ветеранці національного руху Віджія Кашка. Під час спеціальної операції Віджія Кашка стало зле, вона померла у кареті швидкої допомоги. Нестача води у Криму – це провина самих кримчан. До таких висновків прийшов віце-прем'єр Російської Федерації, куратор окупованого Криму Мурат Хуснуллін після свого візиту на окупований півострів. Воду нібито крадуть люди. На його думку, працівники поліції повинні взяти під контроль людей, які займаються крадіжкою води. Ключевая проблема потерь – это кража. Этим тоже нужно заниматься. При необходимости надо привлекать правоохранительные органы. Нужно взять на контроль, откуда идет несанкционированный забор, где неправильные приборы учета стоят, где сегодня люди специально ломают или портят приборы учета, поливают свои огороды. У нас где-то не хватает воды дома, а кто-то без счетчика воду льет сколько угодно. Через заморозки у Сімферополі перестануть наповнювати водою резервні баки. Окупанти бояться, що вони не витримують та потріскаються. Через це проблем із забезпеченням водою стає більше. У кінці серпня у Сімферопольському і Бахчисарайському районах окупованого Криму через обміління водосховищ окупанти обмежили подачу питної води. Лише вранці та ввечері по 2 години. З вересня слідом за Центральним Кримом без води залишилася і північна частина півострова, зокрема Алушта та прилеглі до неї села. 9832 інфікованих COVID-19 виявили в Україні. В Україні 94 людини померли внаслідок хвороби, а 2753 одужали. Найбільше хворих діагностували у Києві – 879. Серед них і міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Він пішов на самоізоляцію та анонімно проконсультувався на гарячій лінії МОЗ. Закликав дотримуватися протиепідемічних обмежень та карантину вихідного дня. Додав, що в міністерстві спирались на досвід Ізраїля, де влітку на 3 вікенди впроваджували такі ж обмеження. Там також фіксували стрімке зростання кількості хворих на COVID-19, а карантин вихідного
вихідного дня допоміг частково розірвати ланцюжки контактів між людьми та скоротити число інфікованих на 1/5 частину. За 3 тижні запровадження такого карантину вони отримали зниження захворюваності на 20%. Отже, я прошу зрозуміло до цього відноситися, і я впевнений, що якщо ми запровадимо його нормально, я маю на увазі, що дійсно не будуть працювати ті заклади, які не повинні працювати в повному обсязі, я маю на увазі, то ми отримаємо відповідний результат. А в окупованому Криму вчора зафіксували 216 випадків COVID-19, ще 5 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Принаймні такі дані наводить окупаційна влада. Через поширення вірусу в школах Сімферополя скасовують масові новорічні заходи. Про це каже окупаційна заступниця мера міста Тетяна Сухіна. Водночас заходи проводитимуть тільки у класі серед учнів, а батьки спостерігатимуть по відеозв'язку. Окупанти заважають пересуватися моніторинговій місії на Донбасі. Про це йдеться у звіті СММ ОБСЄ. Спостерігачі жаліються на перешкоду при проїзді через блокпости окупаційних сил. Через це місія розділилася на 3 групи, має складнощі в комунікації та різну чисельність. Це заважає моніторинговій місії слідкувати за режимом припинення вогню. Минулої доби окупанти двічі відкривали вогонь по позиціям об'єднаних сил на сході України. Доповідають у штабі операції. В районі Мар'їнки, що на Донеччині, ворог застосував стрілецьку зброю, а в районі Старогнатівки – підствольний гранатомет. Обійшлося без бойових втрат. Так, у районі населеного пункту Мар'їнка ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, а неподалік Старогнатівки застосував підствольний гранатомет. Бойових втрат та поранень серед військовослужбовців об'єднаних сил не було. Від початку поточної доби, 16 листопада, уздовж лінії розмежування спостерігається тиша. Вогневих провокацій з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Сьогодні Київський апеляційний суд скасував рішення щодо заочного арешту екс-президента-втікача Віктора Януковича. Таким чином, апеляція скасувала рішення Печерського райсуду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Януковича у справі про організацію насильницьких злочинів 18-20 лютого 2014 року під час Революції Гідності. Нагадаємо, на екс-президента відкрито до 10 кримінальних проваджень. А Оболонський районний суд Києва визнав Януковича винним у державній зраді та засудив до 13 років ув'язнення. Цей вирок наразі оскаржується захистом екс-президента. Спалені будинки та вирубані дерева. Вірмени покидають Нагірний Карабах і лишають після себе випалену землю та навіть понівечені цвинтарі. Вчора Азербайджан, згідно з домовленостями, мав встановити контроль над Кельбаджарським районом. Втім, в адміністрації президента Азербайджану кінцевий термін виходу вірменських військ перенесли на 25 листопада. А ті, хто заселився після вірменської окупації, поспішають переїхати до Вірменії, залишаючи після себе згарище. А їх місця займають так звані російські миротворці. Колони вантажівок та БТРів вже зайшли в столицю решток Нагірного Карабаху Степанакерт. Втім, вже встигли засвітити незаявлену техніку, танки та навіть комплекси радіоелектронної боротьби. Реалії щойно звільненого регіону та нову роль російських військ далі у сюжеті. Колона з сотень автівок з Кельбаджару розтягнулася на десятки кілометрів. Всі вони залишають район, який вже за тиждень має перейти під повний контроль уряду Азербайджану. Забирають меблі, техніку і все, що вміщується до машин. А тим, хто прийде сюди, залишають згарище своїх колишніх осель. Якщо мої діти не користуватимуться тим, що я збудував, значить цим не користуватиметься ніхто. Якщо хочуть, хай будують свої будинки самі. Ми бачили в небі літак, він скинув бомбу і залишилася велика воронка. Треба їхати до Вірменії, в безпечне місце.
Дехто навіть встигає зупинитися біля лісу і напиляти з собою дров. А ці кадри зняли азербайджанці. Вандали при відході з регіону понівечили надгробні камені на місцевому цвинтарі. За всі ці злочини відповідатимуть не конкретні вандали, а Вірменія в цілому, переконана азербайджансько-ізраїльська юристка Натаван Рашидова-Кацман. Что это за наказание? Это будет компенсация, которая выплачена будет Азербайджану согласно международным нормам. И каждый такой акт вандализма вводит Армению, армянский народ, в еще большую бездну финансовой несостоятельности. Згідно з домовленостями, Кельбаджарський район мав повністю перейти під контроль Азербайджану ще 15 листопада. Але через великі черги та погіршення погоди уряд країни дав Вірменії ще 10 днів на виведення своїх військ та переїзд біженців. Почему была предоставлена эта 10-дневная отсрочка? Потому что территория очень большая, и дорога с этой территории на территорию Армении всего одна, но очень узкая. И автомобили, и военная техника, которые покидают этот регион для того, чтобы очистить нашу землю от оккупантов, они это делают, но образуются определенные заторы. Погодные условия ухудшились, наступила зима. Зима в горах, в Карабахе очень суровая. Мы это все знаем, тем более те, кто оттуда. И поэтому нам было, как сказать, из гуманных соображений целесообразно это учесть. А їх місце тим часом займають так звані російські миротворці. Один за одним в Єревані сідають десятки літаків з військовими вантажівками та бронетранспортерами. Звідти вони колонами рухаються до рештків Нагірного Карабаху, де будуть єдиним озброєним угрупуванням. В домовленостях, підписаних Баку, Єреваном та Москвою, йдеться про 2000 російських військових, десятки вантажівок та БТРів. Але ні слова про танки, які в Карабасі засвітили самі ж російські пропагандисти. На фото зафіксували також новітні комплекси радіоелектронної боротьби «Леєр». Вони використовуються для приглушення зв'язку та нейтралізації безпілотників. Такі станції активно використовують російські окупанти на Донбасі. Повідомляється, що так звані російські миротворці мають і безпілотники «Орлан», про які теж ні слова в угодах. Звільнені від вірменських військ території Ахдамського, Кельбаджарського та Лачинського районів Азербайджан має отримати до 1 грудня. Владислав Стужук, Заман, АТР. Нестача води у Криму – це провина самих кримчан. До таких висновків прийшов віце-прем'єр Російської Федерації, куратор окупованого Криму Мурат Хуснуллін після свого візиту на окупований півострів. Воду нібито крадуть люди. На його думку, працівники поліції повинні взяти під контроль людей, які займаються крадіжкою води. Ключевая проблема потерь – это кража. Этим тоже нужно заниматься. При необходимости надо привлекать правоохранительные органы. Нужно взять на контроль, откуда идет несанкционированный забор, где неправильные приборы учета стоят, где сегодня люди специально ломают или портят приборы учета, поливают свои огороды. У нас где-то не хватает воды дома, а кто-то без счетчика воду льет сколько угодно. Через заморозки у Сімферополі перестануть наповнювати водою резервні баки. Окупанти бояться, що вони не витримують та потріскаються. Через це проблем із забезпеченням водою стає більше. У кінці серпня у Сімферопольському і Бахчисарайському районах окупованого Криму через обміління водосховищ окупанти обмежили подачу питної води. Лише вранці та ввечері по 2 години. З вересня слідом за Центральним Кримом без води залишилася і північна частина півострова, зокрема Алушта та прилеглі до неї села.
Окупанти заважають пересуватися моніторинговій місії на Донбасі. Про це йдеться у звіті СММ ОБСЄ. Спостерігачі жаліються на перешкоду при проїзді через блокпости окупаційних сил. Через це місія розділилася на 3 групи, має складнощі в комунікації та різну чисельність. Це заважає моніторинговій місії слідкувати за режимом припинення вогню. Минулої доби окупанти двічі відкривали вогонь по позиціям об'єднаних сил на сході України. Доповідають у штабі операції. В районі Мар'їнки, що на Донеччині, ворог застосував стрілецьку зброю, а в районі Старогнатівки – підствольний гранатомет. Обійшлося без бойових втрат. Так, у районі населеного пункту Мар'їнка ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, а неподалік Старогнатівки застосував підствольний гранатомет. Бойових втрат та поранень серед військовослужбовців об'єднаних сил не було. Від початку поточної доби, 16 листопада, уздовж лінії розмежування спостерігається тиша. Вогневих провокацій з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Сьогодні Київський апеляційний суд скасував рішення щодо заочного арешту екс-президента-втікача Віктора Януковича. Таким чином, апеляція скасувала рішення Печерського райсуду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Януковича у справі про організацію насильницьких злочинів 18-20 лютого 2014 року під час Революції Гідності. Нагадаємо, на екс-президента відкрито до 10 кримінальних проваджень. А Оболонський районний суд Києва визнав Януковича винним у державній зраді та засудив до 13 років ув'язнення. Цей вирок наразі оскаржується захистом екс-президента. Не допомогли ні дощ, ні настанови кремлівського куратора. Водосховища окупованого Криму продовжують стрімко міліти. А в столиці окупованого півострова Сімферополі запроваджують чергові обмеження водопостачання. Замість 3 годин зранку і ввечері воду сімферопольці бачитимуть по 2 години в будні та по 4 години зранку та ввечері у вихідні дні. Сині пластмасові діжки, де можна було набрати воду, в мороз не наповнюватимуть. Натомість воду підвозитимуть цистернами. Як зараз виглядають кримські водосховища та як у Севастополі шукатимуть крадіїв води, дивіться далі у сюжеті. Нескінченна кримська посуха. Осінні дощі, на які так сподівалася окупаційна влада півострова, вилились у суцільне розчарування. Так ще у вересні виглядало Аянське водосховище, яке живе Сімферополь. Раніше тут збиралося майже 4 мільйони кубометрів. А так воно виглядає зараз. Высохло даже за эти последние 2 месяца, когда мы последний раз здесь были. Мы снимали где-то вот с этой точки где-то. И, соответственно, тут еще везде была вода. А це вже Керченське водосховище, одне з найбільших на півострові. До окупації воно наповнювалося Дніпровською водою. А зараз Північно-Кримським каналом сюди перекидають частину води з Тайганського сховища. Действительно, крымские дожди его не пополнили. Оно не пополнилось вообще ни на метр, ни на сантиметр, ни на полметра. Оно только вода еще больше убавилась. И стало еще хуже. Воды стало еще меньше. Така ж ситуація в усіх 28 кримських водосховищах. До перекритої після окупації дамби на Північно-Кримському каналі додалася ще й небувала посуха. Для порятунку спраглого півострова у Москві виділили вже 50 мільярдів рублів. Замінити Дніпровську воду хочуть підземною. Знайшли плани ще радянських часів, де хотіли розробляти Бештерек-Зуйське джерело в Сімферопольському районі. Тут планують вирити 5 свердловин і до квітня перекинути воду до Сімферополя. Тепер довбають землю під водогон. Інспектувати будівництво та контролювати використання московських коштів прилетів куратор окупованого Криму Марат Хуснулін. Змирився, що від України води окупанти не дочекаються і знайшов винних – самих кримчан. Мовляв, вони незаконно врізаються у водогони і без лічильників поливають городи. Шукати порушників одразу взялися в окупованому Севастополі.
Мы делаем соответствующий анализ, то есть по данным архитектуры Севреестра и техническим условиям водоканала. То есть будет определена зона, где есть домовладение, а нет, допустим, технических условий. То есть уже у нас сформирована рабочая группа, которая уже будет точечно выезжать на данные сектора и будет определять, откуда производится потребление водоснабжения. А в Сімферополі вже третій етап обмежень у водопостачанні. Тепер у будні вода у кранах містян з'являтиметься по 2 години зранку і ввечері та по 4 години на вихідних. А з першими морозами перестануть наповнювати і сині пластмасові діжки на вулицях, каже окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов. Ожидаем в данном случае, как только температура опустится ниже нуля, значит, у нас вопросы, связанные с подвозом воды, емкости, соответственно, то есть в большинстве своем использоваться не будут там, так или иначе, а будет идти подвоз воды с машин, но мы договорились, график такой есть, это в случае отрицательных температур, соответственно, чтобы эти емкости у нас то есть не порвало. Но, тем не менее, вы знаете, в какие вы подвозите регулярно, у нас было около 10 емкостей, в которые вода подается регулярно, остальные по звонкам непосредственно представителям МКД. Вже майже 3 місяці воду за графіком отримують у Сімферопольському, Бахчисарайському районах та столиці Криму. Підземні джерела виснажилися на півночі півострова. А з кінця вересня водопостачання обмежили жителям Галушти, Партеніта та Малого Маяка. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що такі обмеження можуть тривати до кінця наступного року. З березня 2014 року Україна закрила повітряний простір над окупованим півостровом Крим у зв'язку з неможливістю здійснювати нагляд за безпекою польотів при організації повітряного руху, а також гарантування безпеки польотів. Офіційно припинено функціонування всіх аеропортів окупованої території півострова. Незважаючи на це, наразі встановлено та накладено арешти загалом на 109 літаків російських авіакомпаній, які здійснюють регулярні пасажирські авіаперевезення до окупованого півострова, порушуючи міжнародні правила польотів та законодавство України. Таке повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим. Український суд наклав арешт на 44 літаки російських авіакомпаній, які здійснювали незаконні перельоти до окупованого Крима. Порушників порядку в'їзду-виїзду на окуповану територію було встановлено прокуратуру Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Таким чином, згідно українського та міжнародного законодавства, якщо зазначені літаки будуть зафіксовані за кордоном, їх можуть арештувати. За даними прокуратури АРК, загалом наразі встановлено та накладено арешти на 109 літаків російських авіакомпаній, які здійснюють регулярні незаконні пасажирські авіаперевезення до окупованого півострова. Припинити катування кримсько-татарського бранця. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова закликала російську омбудсменку Тетяну Москалькову відреагувати на нелюдське поводження з Теймуром Абдулаєвим. Днями незаконно засудженому фігуранту другої Сімферопольської групи у так званій справі про тероризм стало зле в російській колонії. В Абдулаєва піднялася температура, з'явилися слабкість та кашель. Але бранцю не лише не надають медичну допомогу, його з невідомих причин відправили до штрафного ізолятора. Українська омбудсмен Людмила Денісова вимагає забезпечити Теймура Абдулаєву належне лікування. Вона закликала міжнародну спільноту тиснути на окупанта до повного звільнення наших бранців. Прошу міжнародну спільноту звернути увагу на кричущі порушення прав кримського татарина, який незаконно утримується у російській колонії, продовжити діяльність, спрямовану на захист прав усіх бранців Кремля, посилити тиск на країну-окупанта, аби змусити припинити порушення норм міжнародного права та негайно їх звільнити. Смерть на чергуванні. В районі проведення операції Об'єднаних сил знайшли мертвим 21-річного солдата 80-ї десантно-штурмової бригади Івана Горошка. Про це повідомляють на сторінці підрозділу у Фейсбуці. Інцидент стався в понеділок, коли Горошко охороняв табір бригади. Неподалік від місця злочину правоохоронці затримали військового, який зізнався у вбивстві та виправдовувався алкогольним сп'янінням. Обставини зараз з'ясовують у прокуратурі Луганського гарнізону. А окупанти продовжують обстрілювати позиції Об'єднаних сил з гранатометів різних типів. Вчора зафіксували 2 порушення режиму тиші. Бойових втрат серед українських захисників немає, кажуть у штабі.
Поблизу Новотроїцького ворог відкрив вогонь, застосувавши ручний протитанковий гранатомет, а в районі Шумів – автоматичний станковий гранатомет та стрілецьку зброю. Бойових втрат і поранень серед особового складу об'єднаних сил не було. Від початку поточної доби, 18 листопада, порушень режиму тиші на всіх ділянках лінії розмежування не зафіксовано. Відповідь кремлівським пропагандистам та руйнування міфів. Кримська родина та Український культурний фонд презентували перший у світі посібник з історії Криму та кримських татар. В ньому і про етногенез корінного народу, і про історію півострова з античної доби аж до часу російської окупації. Крім істориків, в посібнику є й доробок правозахисників про злочини окупаційної влади. Втім, головна мета – розповісти спільне між українцями і кримськими татарами, кажуть автори проєкту. Посібник вже надруковано накладом 1000 екземплярів, про по 500 книжок українською та кримсько-татарською. Втім, попит значно більший. Про спільну історію, ідентичність та руйнування історичних міфів далі у сюжеті. Від античності через Кримське ханство і до сучасної України. Перший у світі посібник з історії кримських татар об'єднав дослідження істориків Гульнари Бекірової, Андрія Іванця, Сергія Громенка та Бекіра Аблаєва. Від перших поселень на півострові до утвердження як корінного народу України. Ми порушили перед самим себе ж великі, на моє переконання, актуальні питання. Кримські татари і українці – споконвічні вороги чи союзники. І саме в цьому розділі, в цьому посібнику ми детально аналізуємо історію українсько-кримсько-татарських політичних і культурних відносин. Ми говоримо про етногенез кримсько-татарського народу, про його статус як корінного народу. Осягнути історичний спадок кримсько-татарського народу – половина роботи. Тепер потрібно пояснити його всім українцям, каже співавтор проєкту Андрій Іванець. Це означає руйнувати міфи, які насаджували московські історики, про буцімто споконвічну ворожнечу між українцями та кримськими татарами. Звісно, що історія корінного народу в Криму – це насамперед його такий історичний спадок. Але оскільки кримсько-татарський народ є найбільшим корінним народом в Україні, народом, який є співтворцем української політичної нації, то це його спадок, він має бути відомим, зрозумілим і для всіх інших громадян України. Розділ про сьогодення передусім стосується репресій проти кримських татар та незгодних з окупацією. Тому ключовою темою є порушення прав людини на півострові та необхідність дотримання політичних прав корінного народу в Україні, каже Юлія Тищенко, яка опікувалася періодом сучасності. Ми намагалися для цієї аудиторії ще внести і поняття, пов'язані з правами людини, і їх потребою забезпечення, з правами корінного народу, з тим, приміром, що таке міжнародні санкції, як певні елементи режиму стримування, які ключові рішення були ухвалені, і чим, приміром, навіть там корінні народи можуть відрізнятися від національних меншин. Посібник у 200 сторінок, по суті, вижимка з багаторічних досліджень фахівців з історії кримських татар. Аналізуючи багатосотлітню історію власної державності, співавторка підручника, історик Гульнара Бекірова наголошує, зараз кримські татари як ніколи потребують повернення політичної суб'єктності. Кримсько-татарський народ, коренной народ Крыма и Украины, государство, образующий этнос, сегодня, я надеюсь, находится на стадии, несмотря на все наши проблемы и сложности, возвращения своей политической субъектности. Мы все выступаем за то, чтобы крымские татары и Крым превратился в автономию крымско-татарского народа на своей единственной исторической родине. И это наш, такой интеллектуальный вклад. 500 екземплярів українською мовою вже надруковані. Але до авторів з громадської організації «Кримська родина» надходить чимало заявок від нових бажаючих. Переважно це школи та бібліотеки. А відповідальний за шкільну та дошкільну освіту в Міністерстві освіти та науки Юрій Кононенко
Тимошенко рекомендує вчителям і самим користуватися цим підручником. Невдовзі очікується відповідний дозвіл від міністерства. Ми часто рекомендуємо закладам освіти проводити певні заходи, пов'язані з минувшим і сьогоденням кримськотатарського народу. І, звичайно, що маючи в руках такий посібник, це буде робити набагато і набагато легше. В українців та кримських татар спільна не тільки держава, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров, а й те, що століттями нашу історію писали окупанти. Тепер, маючи універсальний історичний посібник, треба якнайшвидше розповсюдити його серед співвітчизників по всьому світу. До того ж, кримсько-татарський наклад принципово оформлений латинкою. Думаю, що буде перевидання. Ми охоплюємо зразу всю нашу кримсько-татарську діаспору. Я вже не мрію про інші тюркські етноси, в яких мова дуже близька до кримсько-татарської, але в Румунії, Польщі, в Литві, в Туреччині кримські татари будуть читати однією мовою, оскільки один алфавіт латиниця. Це дуже важливо. Перевірити свої знання та набути нові можна на освітній платформі Більгії. Тут і лекції про історію кримських татар та Криму різних часів. Їх можна вивчати за розділами в залежності від доби. А різноманітні онлайн-тести дозволять закріпити отримані знання. Комітет Генеральної асамблеї ООН підтримав проєкт посиленої Кримської резолюції. Це вже 5-й за останні 4 роки оновлений та посилений документ. Готували його спільно з правозахисниками та Меджлісом кримсько-татарського народу. В ньому фіксуються всі злочини окупаційної влади на півострові, тортури, незаконні арешти, насильницькі зникнення, переслідування за віру, призов до війська окупанта та інше. Додано поняття окупаційна влада Росії. Засуджується злочинна колонізація півострова. Резолюція також вимагає від Москви припинити грубі порушення прав українців та кримських татар і забезпечити доступ правозахисників на окупований півострів. Втім, ключовим оновленням є заклик світу об'єднатися задля тиску на країну-окупанту, кажуть в українському МЗС. А остаточне схвалення від Генасамблеї ООН документ отримає в грудні. Наші акценти розставлені на спробі Росії як держави-окупанта змінити Крим демографічно, етнічно і ментально, залякуючи через систематичні переслідування, асимілюючи через насаджування російського громадянства і ненависть до України і її громадян, колонізуючи через масове переселення на півострів своїх громадян і витіснення наших людей з півострова. Самі ж окупанти резолюцію назвали брехливою. Так, зокрема, висловився так званий представник окупованого Криму при президентові Росії Владимирі Путіні Георгій Мурадов. А постійний представник України при ООН Сергій Кислиця зауважив, що через окупацію півострів покинули понад 45 тисяч людей. Це є лише частиною похмурої картини, що колись була гостинним українським півостровом. За підрахунками, 45 тисяч осіб вже покинули Крим, а держава-окупант переміщує до Криму власне населення всупереч Женевських конвенцій і протоколів. Через так званих друзів кримських татар на півострові завжди була стабільна ситуація та питання кримських татар не вирішувалися. Так відреагували користувачі соціальних мереж на заяву радника голови Офісу президента України Сергія Куніцина, яку він зробив в ефірі телеканалу АТР. Раніше прем'єр-міністр Автономної Республіки Крим виступав проти створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Нібито це неможливо через те, що на півострові невелика кількість кримських татар, ба більше необхідно зважати і на думку інших національностей. Для того, чтобы вернуть территорию, да, в частности Крым, надо вернуть мозги людей, да, то есть надо перевернуть их сознание. Не учитывать тот фактор, что на территории Автономной Республики Крым там 85% живет не крымских татар, мы не можем. Нравится это кому-то или не нравится это кому-то, но это факт. И не важно, сколько там перекати поля и сколько там империй прокатилось туда-обратно, там российских, османских и так далее, не важно. Сложилось то, что сложилось. Не учитывать фактор. Я понимаю и приветствую желание крымских татар, и я за то, чтобы был принят закон
о крымско-татарском народе, да, как коренном народе, я за. Но с точки зрения того, что мы сегодня хотим вернуть Крым и Севастополь в лоно Украины, и просто одним желанием, что вот мы сделаем национальную автономию, и какая реакция на том же Крымском полуострове, да, там же не все предатели, там не все не любят Украину. И среди украинцев, среди русских, и среди нерусских. Даже те, кто говорят там, а вот типа недовольны действиями России, и что происходит, когда Крым стал российским, да, они говорят, а мы если сюда вернемся, а вы нас там татарской автономией сделаете, ну разная же реакция есть, да? Сергій Куніцин був при владі Криму у 2000-х роках. Своєю заявою він обурив кримських татар, але не здивував. Не дивлячись на те, що він записав себе у друзі кримських татар, він ніколи таким не був, пишуть користувачі соціальних мереж. В житті, а тим більше у політиці, так часто буває, коли нібито друзі насправді є ворогами. Боротьба за свідомість кримчан – надважливе державне завдання. Але нехтувати при цьому інтересами принципових прибічників територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України в Криму, які майже 7 років, незважаючи на репресії, не скорюються окупації – це щонайменше нехтування державними інтересами чи навіть державна зрада. Такою позицією Куніцин чітко демонструє, чию сторону він займає. Он никогда не был другом крымских татар. Он всегда строил из себя спасителя Крыма от нас, варваров, и постоянно сталкивал различные группы людей, но никогда не забывал, выходя к микрофонам, громко крикнуть «Селям алейкум, джамат». Самовлюбленный лицемер и приспособленец, друг Джемилева и всех остальных крымских татар. Вот из-за таких друзей в Крыму было все всегда стабильно, а вопросы не решались от слова совсем. С такими советниками у Крыма и Украины будущее под вопросом. Очень жаль, молодой президент пользуется советами ватных мозгов. С такими друзьями врагов не надо. Благодаря мудрым Куницынам 20-летиями в Крыму не выделялись земельные участки для крымских татар, что, естественно, снижало конфликтогенность в Крыму. Открыто было всего 2 украинские гимназии и 16 школ с крымско-татарским языком обучения. И все потому, что принцип «покажи татарам палец, оттяпают по локоть» был и остается, по всей видимости, основным принципом жизнепонимания таких вот бывших дубов. Лучше бы вы ничего не советовали, ни когда спрашивают, ни тем более, когда не спрашивают. Будують окупанти, а винуватять Україну. Близько 2 десятків жителів Алупки пікетували забудову оглядового майданчика. Просто біля виходу до моря збудували 2-метровий паркан. За ним кипить робота, розкладені дошки, будматеріали, а ночами туди їздить бетономішалки. Люди жаліються, що тепер їм не буде де гуляти з дітьми, а щоб дістатися до пляжу, треба подолати більше кілометра. Крім того, будівельники знищили фісташкові дерева та пошкодили підпірну стіну, через що десятки будинків містян під загрозою знищення. Але винуватять протестувальники українську владу. Мовляв, у 2006 році місцева рада передала ділянку якійсь приватній компанії, але будівництво розпочалося нещодавно. Звернутися по допомогу вирішили одразу до володаря Кремля Владимира Путіна, оскільки жаліються, окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов їх не чує. Мы, жители города Алупка, просим взять вас под личный контроль вопрос о застройке городской, смотровой и детских площадок, которые, как оказалось, были незаконно отчуждены при украинской власти и не вернулись обратно за все 6,5 лет возврата в родную гавань, а были лишь скрытым образом изменены в назначении и проданы. Надмірне користування та варварське ставлення до ресурсів. Окупанти виснажують екологію Криму і стосується це передусім води, звітують аналітики з Кримсько-татарського ресурсного центру. Водосховища за останні 5 років скоротилися майже на третину, а те, що є, занедбане і замулене. У дефіциті винна сама окупаційна влада, яка злочинно колонізує та скупчує на півострові свої війська, кажуть експерти. Наслідки вивчали через супутникові зйомки Європейської космічної агенції.
агенції. А в окупованому Криму і далі вигадують нові способи напоїти півострів, але виснажуючи підземні води. На основі дослідження фахівців про вплив окупаційної влади на кримську екологію доповідатимуть в Комітеті з прав людини ООН. Докладніше про причини екологічної катастрофи та що робити з цим після звільнення Криму дивіться далі у сюжеті. 1 100 мільйонів кубометрів. Саме стільки води вистачало Криму на рік життя до окупації. З цього на побутові потреби йшло всього 150 мільйонів кубометрів. Живився півострів з північно-кримського каналу та від опадів. Але з початку окупації Росія не розрахувала можливості загарбаного півострова. Забезпечити себе водою Крим не може, а орди окупаційних військ та незаконно переселені росіяни значно збільшили споживання. Переселилось не менее чем 700 тысяч человек, которые также используют воду, которые пьют ее, которые стирают вещи и так далее. Формирование многочисленных воинских подразделений, силовых структур, массового переселения чиновников, а также содействие инициативному переселению граждан Российской Федерации в Крым из неблагополучных регионов России. Погіршило становище ще й недбале ставлення до того, що залишилося. Впродовж 7 років окупанти і не думали оновлювати зношені трубопроводи. Відтак отримали втрати в мережах до 80%. Не доглядали із за водосховищами. Оккупантами с 2014 года не проводились работы по поддержанию полезного объема крымских водохранилищ поверхностного стока. Заиливание Аянского, Симферопольского, Партизанского, Чернореченского водохранилищ за эти годы привело к тому, что их полезный объем значительно уменьшился. Наслідки такого варварського ставлення до екології видно вже із космосу. Ґрунтуючись на супутникових знімках, фахівці з Кримсько-татарського ресурсного центру дослідили, як змінювалися контури найбільших кримських водосховищ за останні роки. Видно, що кількість води у Тайганському та Білогірському водосховищах зменшилася майже на третину. Звідти через дефіцит воду качали до Сімферопольського сховища, а спеціальні конструкції будували військові інженери. Работает какой-то насос, судя по всему, который качает сейчас воду в эти трубы. Ого! Щоб хоч якось поповнити запаси, окупанти риють все нові й нові артезіанські свердловини. А в Первомайську вирили штучне озеро, куди хочуть скидати до 80 тисяч кубометрів відкачаної води. Авторів проекту вже встигли привітати окупаційні урядовці. Спасибо большое. Поздравляю вас. Спасибо. Поздравляю. Давайте фотографию. Это заслуженная победа у вас. Десятки пробурених свердловин виснажують підземні води, а їх місце з часом заповнить солона морська вода. Минулого місяця це вже відчули жителі північного Криму, де вода закінчилася навіть у криницях. Це непоправна шкода для екології, каже професор Києво-Могилянської академії Євген Хлобистов. А вирішити кризу без дніпровської води окупанти не в змозі. Друга проблема – це транспортування води. Такі ідеї розглядалися, але, на жаль, фактично ні Дон, ні Кубань не мають такої водності для того, щоб перекидувати туди воду через водогони будь-які. І третя проблема – це масштабне описнення морської води, але це потребує дуже серйозних коштів, значно більших, ніж витрачає сьогодні федеральний бюджет на утримання Криму. Розробити план відновлення екології півострова треба вже зараз, каже Хлобистов. Це має бути частиною стратегії повернення та реінтеграції Криму. Ми маємо зрозуміти, що Крим все одно буде українським. І після того ми маємо зрозуміти, в якому стані ми його отримаємо, які там проблеми для нас будуть актуальними. Тому на сьогодні доречно нам вже починати рахувати ті збитки, які отримає Україна через нераціональне використання наявних водних ресурсів, через нераціональний його розподіл. До нескінченного списку своїх воєнних злочинів окупанти додали ще й екоцид. А дослідження російського впливу на кримську екологію заслухають у спецдоповіді на Комітеті з прав людини в ООН.
Крим – це Україна. Новообрана президентка Молдови Майя Санду вважає Крим окупованою частиною України, а дії Росії проти України – агресією. Таку думку вона висловила в інтерв'ю «Європейській правді». Санду наголосила, що її думка не змінилась з 2016 року, з часів, коли вона обіймала посаду прем'єр-міністра Молдови. Наразі ж обіцяє дотримуватися цієї позиції вже в якості президента. Окрім цього, на думку Майї Санду, поділ у суспільстві у ставленні до Криму через те, що російські ЗМІ широко розповсюджені та мають вагомий вплив на думку людей, зокрема і в Молдові. Новообрана президентка зазначила, що відтепер молдовські медіа намагатимуться зробити більш незалежними. Моя позиція не змінилася відтоді, коли ми з вами говорили ще у 2016 році. Крим – це частина України. Я поважаю територіальну цілісність і суверенітет України щодо Криму. Я про це говорила, коли була прем'єр-міністром, і запевняю, я говоритиму точно те саме, коли стану президентом.